добре. Де добре, да? А це ви забули, типа, трошки? Бросили. А ви ДНР чи ЛНР? ЛНР, так. А ви тут стояли, тут іменно у нас? Добре. Де добре, да? А це ви забули, типа, трошки? Бросили. А ви ДНР чи ЛНР? ЛНР, так. А ви тут стояли, тут іменно у нас?